Про досить важку ситуацію саме на Харківщині. Напередодні ворог і С-300, і авіаційними бомбами обстрілював місто декілька районів. Є інформація про загиблих і десятки травмованих людей. Про це вова сказали напередодні, також зруйновані. Низка об'єктів це і транспортна інфраструктура, це і магазини, автомобілі, парки, і під ударом була топографія, так, друкарня, де чимало видавництв, якраз таки друкували свої книги, журнали. ну і Різного роду літературу ворог постійно обстрілює Харків і особливо прикордонні населені пункти, які знаходяться у Харківській області, тому що зараз вони намагаються якомога більше тиснути на і позиції наших військ і цивільних. І в таких умовах зрозуміло, що наприклад проводити евакуацію надзвичайно важко і небезпечно, бо потрібно обирати просто якісь часові проміжки, де є невелике затишня, можливо. Ну і звісно, сподіватися, сподіватися на вдачу, що все пройде гладко, і, наприклад, цивільних вдасться вчасно евакуювати. Стосується це зокрема вовчанська. Це такий основний напрямок атаки з боку російських загарбників. Саме місто вони перетворюють на руїни. Дуже важко дивитися на ті кадри, які оприлюднили у соцмережі напередодні, але справді інтенсивність обстрілів боїв, вона досить таки. Велика за даними головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського, російська армія фактично застрягла в боях вуличних у самому Вовчанську. Не вдається їм просуватися, тому обстрілами вони намагаються, можливо, компенсувати свої. Сухопутні невдачі, якщо говорити і про втрати ворога, то вони досить таки значні, тому що їхні штурмові підрозділи зазнали істотних втрат за даними головного командувача. Знову ж таки, і за застосуванням бронетехніки, яку також намагаються знищувати наші. Захисники ще на під'їздах до ну, різних ділянок, так звідки вони можуть відстрілятися, в тому числі ці танки, це і броньована техніка, яка перевозить десант, піхоту в тому числі. Тому е, велика подяка нашим воїнам, які проводять наразі там. Свою бойову роботу і в такій маневреній обороні зараз знищують великі сили противника. Ситуація складна, безперечно, втім, контрольована з боку наших збройних сил України. Велика інформаційна увага прикута саме до Харківщини, але якщо брати навіть математично, то найбільш пріоритетні відтинки фронту і для ворога залишаються це Курахівський і Покровський напрямки. Про це ми згодом також поговоримо і дійдемо. Якщо говорити про купінський відтинок, то продовжуються бої в районі Синківки. Ворог намагається десь нащупати слабкі сторони наших збройних сил України. Втім, поки змін у лінії бой зіткнення не помічається. Ресурс Діпстейт також нічого не оновлював. Якщо рухатися далі, то це і район, в тому числі. Серебрянського лісництва, лиманський напрямок досить важкі бої продовжуються у районі самого лісу. Безперечно, особливості місцевості відіграють свою роль, тому що в лісі бронетехніку особливо не позастосовуєш, тому що ну, по-перше, багато дерев, дуже багато обвалів, важко десь проїхати. І зрозуміло, що ґрунт він зазвичай у лісі більш вологий, там так ніж десь у полях, степах і тому подібне. Тому іноді з використанням бронетехніки особливо. Після навіть невеликих опадів є досить таки помітні проблеми. Можливо, це і в тому числі допомагає нам оборонятися і ефективно працювати на цій, зокрема, ділянці. Тому бойова робота наших підрозділів вона продовжується. Рухаємося далі. Це Бахмутський відтинок фронту, район Часового Яру, де росіяни за останні кілька діб. Потроху поступово, але вони просунулися. Тривають бої також у районі Іванівського і в районі самого часового яру. Вже фактично, і зараз розуміємо, що інтенсивність боїв вона лише. Посилюється, Втім, є інформація, що перша група українських пілотів вже завершила навчання на F-16 у сполучених штатах Америки і вони прямують до Європи для подальшої підготовки. Це дуже хороші новини. Насправді, тому що F-16 критично не вистачає на фронті, в тому числі для боротьби з російськими фронтовими бомбардувальниками, які зараз всипають авіаційними снарядами, бомбами, ракетами. Позиції наших військ і всю прифронтову при фронтову. Скажімо, територію, так, інтенсивність вона лише збільшується, не ж шкодують вони абсолютно ніяк боєприпасів і лише намагаються посилювати. Якщо вдасться боротися з самими носіями авіаційних бомб, то це дуже спростить і службу, і просто бойові дії, так, для наших піхотинців, для наших захисників загалом, тому що каби, Фаби і різна модифікація абсолютно цих авіаційних. Снарядів вони створюють великі проблеми на фронті і на превеликий жаль протидіяти зараз цьому. Ми не можемо взагалі перехоплювати авіаційну бомбу. Ну майже неможливо немає сенсу навіть намагатися знищувати потрібно самі носії. Цієї зброї так це винищувачі, бомбардувальники з боку Російської Федерації. Їх можна підбивати або на підльоті, коли вони готуються провести пуски, або на пунктах базування на аеродромах на території Російської Федерації. Але знову ж таки ми повертаємося до політичного рішення з боку наших партнерів, щоб не бити по території Росії західним озброєнням і умовно. Зброї нашого вітчизняного виробництва ну такої просто поки що немає за винятком. Ну звісно далекобійних дронів. Але якісь балі... який летить по балістичній траєкторії, зрозуміло був би набагато доцільнішим для такого використання, зокрема, як схоже, що цієї ночі е, чули і. Жителі в кількох містах тимчасово окупованого Криму, але до цього ми ще дійдемо. Поки маємо таку ситуацію на Бахмутському напрямку. Вона безумовно складна, але от наші захисники роблять все можливе, щоб стримувати атаки противника. Сам кінець цього приводу скажу, що Діпстейт, наприклад, пише про просування ворога біля очеретиного, і також зазначають, що тривають бої в районі Клішіївки і. Брестового, Уменському та Красногорівці. Красногорівка, зокрема, це ділянка, де продовжуються досить активні бої. Ми можемо бачити, що ворог з кількох сторін намагається зайти до населеного пункту, якось закріпитися ближче до нього і таким чином проводити далі свою кампанію по захопленню. Ну, по захопленню Донецької області, фактично, так тому, що область в адміністративних кордонах це ось те, що саме цікавить Кремль, що цікавить особисто Путіна, трошки вище по мапі. Ми бачимо покровський відтинок фронту. Наші військові, головнокомандувач збройних сил України, пансирський. Він зокрема відзначає цей напрямок як один з найбільш таких гострих, гарячих, інтенсивних на полі бою, тому що. Штурми противника вони тривають фактично постійно. Намагаються вони десь прощупати нашу оборону, намагаються прорватися, і бої тривають одразу біля низки населених пунктів. Усі вони, ви бачите, на своїй мапі. У них е, е, така мета, ціль вона проста просуватися якомога ближче до Покровська, е, в тому числі вони намагаються сунути і в сторону Карлівки е, біля Нетайлового, і там фактично пряма дорога до Покровського. Тому… Зрозуміло, що е, ось таким чином хочуть вони просуватися зараз. Особливих змін в лінії фронту ми не спостерігаємо і наші військовослужбовці не фіксували. Втім, загрози. Вона, звісно, присутня. Не потрібно недооцінювати ворога, тому що вони перетягують резерви. Резерву у них багато вся. Їхня економіка працює зараз на війну, тим паче, що учора було повідомлення від міністра оборони Великої Британії, якщо я не помиляюсь, посилаючись на дані американської та британської розвідки, що Китай або вже постачає летальну зброю для Росії або збирається постачати, якщо раніше умовно так з того, що було там точно відомо, це те, що Китай постачав різні баги, там закуповувалися дрони в Китаї закуповувалися. Якась форма, якесь спорядження. То зараз ну наскільки. Я розумію, мова йде саме про летальне озброєння. Це можуть бути снаряди, це можуть бути якісь окремі навіть установки, техніка і тому подібне. Тому пильно стежимо. Тому що е якщо до цієї війни так активно доєднається Китай, наприклад, як Іран постійно постачає Росії шахеди, ударні безпілотники, намагаються вони спільно робити ось це виробництво, то звісно, це не дуже хороші новини для нас. Перейдемо далі до півдня нашої держави. Запорізький відтинок, це район роботиного, де продовжуються наразі бої. Сам населений пункт знаходиться у сірій зоні і постійно тривають обстріли з боку загарбника. Врешті хочуть вони зрізати цей відтинок, так який нам вдалося. Деокупувати, звільнити від російських військ. Втім, зараз дуже великі сили йдуть на те, аби вирівняти лінію фронту і вибити нас з цих позицій. Поки що не до кінця зрозуміла ситуація в роботиному, чи вдалося ворогу закріпитися у самому населеному пункті, і чи взагалі є там населений пункт, тому що під постійними обстрілами радше сказати краще, що там суцільні руїни. Оце все, що залишилося від нього. І на сам кінець південь нашої держави, лівобережжя Херсонщини, не до кінця зрозуміла ситуація. Насправді, тому що вчора публічно деякі військовослужбовці у своїх телеграм-каналах писали про те, що наші військові відійшли з позиції біля населеного пункту Кринки, через те, що вдалося десь на іншій ділянці витіснити ворога і закріпитися там. Підтвердження цьому немає, не було. Можливо, Генштаб про це що скаже, можливо, ще якісь заяви будуть, але станом на цю мить принаймні я не бачив офіційних повідомлень від наших оборонних і військових відомств. Тому чекаємо на підтвердження, і я думаю, що детальніше вже розкажемо згодом в наших ефірах. Ну і звісно, тимчасово Окупований Крим цієї ночі досить активно. Попрацювали наші військовослужбовці, в тому числі і про вибухи. Повідомляли одразу в декількох містах тимчасово окупованого півострова. Про результати чекаємо певних підтверджень.